Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас на полях Сонячного двору. Я Сацик Ульян Петрович, працюю директором і агрономом на цьому підприємстві. У нас 1200 гектар землі. На даному полі ми проводимо посів ріпаку, сівалку і фокус. Після тут була попередня пшениця. Убрали пшеницю, була дуже велика маса пшениці. І перед нею був крузер до 10 см глибини. І після нього фокус. З лап ми вносимо добриво на глибину 35. Ми вибрали даний аграт для того, щоб за один прохід зробити три функції. Це рихлення лапами на 35, внесення добрив на глибок і посів даною сівалкою. Завдяки даному агрегату наше господарство мінімалізувало затрати у робітку ґрунту. Тут був один культиватор, крузер, і після цього прийшов ця сівалка. Вона завдяки цій сівалці вона розгортає рештки соломи і ложить, скажімо, зерно у вже вологий ґрунт. На даному агрегаті цей три бункера, ми їми задоволені. Чому? Розкажу так. Два бункера вносимо добрива, різні добрива, два види добрива. Третій бункер малий, вносимо насіння ріпаку. Для загрузки даної сівалки ми використовуємо дві одиниці техніки. Це навантажувач телескопічний і грузова машина. Різниця даної сівалки полягає в тому, що ми вносимо два види добрива на глибину 35 см і заднім анкерами ложимо насіння, вже готове ложе. І при тому ми отримуємо на тонну більшу урожайність. Досвідчений спеціаліст з легкістю розбереться з налаштуванням цієї даної сівалки. Йому знадобиться близько 15 хвилин. Це дуже продуктивна сівалка, так як вона за годину справляється з 6 гектарами поля. Даною сівалкою на нашому господарстві дуже задоволені всі, при тому, що вона може засіяти спокійно 60 гектарів за світловий день. Я б для вас її рекомендував.